Змагання в угорському Гері були етапом чемпіонату світу. Для нашої збірної, за словами її тренера, вони виявились вдалими. Команда із 14 спортсменів приймала участь в цих соревнованнях. І по итогам соревнований ми привезли одну золоту, 4 серебряних, 3 бронзових медалі. Бронзова призерка Тетяна Позняк займається фехтуванням на візках з 2004 року. Дівчині було 20 років, коли на вулиці її побачив перший тренер і запропонував спробувати себе в цьому виді спорту. Тетяна обрала шпагу і рапіру. А так як я була ще зовсім юною, таким домашнім дитином, мені хотілося по максимуму все спробувати, знати і як до себе зайняти. А так як раніше не було так розвито паралімпійський спорт, і вибирати було нічого, то есть, я думала, буду пробувати. За словами Тетяни, фехтування стало частиною її життя, інша частина – сім'я. Вдома на спортсменку чекають чоловік і 4-річна донька. Саме для неї фехтувальниця і привозить медалі. Виїжджає муж з дитином, а я на соревнованнях стараюсь, доця просить добитися медальки, я доці завжди привожу, стараюсь привезти цю медальку. Вона мені заказує завжди номінал якої медальки – серенька, жовтенька або коричневенька. От в цей раз привезла я коричневенька. За 14 років в спорті Тетяна побувала на багатьох змаганнях. Вона багаторазова чемпіонка світу та Європи, має за плечима досвід участі у 2 паралімпіадах. У вересні нинішнього року фехтувальниця розпочне підготовку до чергових паралімпійських ігор. Надії на спортсменку у тренера великі. Тетяна – одна із лідерів в своєму класі. Звісно ж, від неї ми завжди чекаємо медалі. В частності, и с 6 стартов прошлого сезона, прошлого года, 2017-го, на 5 она взяла медали. Из них 3 золотых медали было. Цей результат приніс фехтувальниці титул «Краща шпажистка року». А поки Тетяна Позняк в перервах між змаганнями посилено тренується і пробує себе у фехтуванні на шаблях. Говорить, що це ще один спосіб самовдосконалення. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.